Вітаю, ви на каналі Ньюзрум. З вами Владислав Рибчинський. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш телеграм і тікток і за можливості підтримати нас гривнею. Вся інформація в описі традиційно є під цим відео. Візит Путіна до Анкари постійно відкладається через безпекові питання. Проте нарешті диктатор зібрався до Туреччини. Чи заарештують його там? Адже, схоже, російський диктатор дуже занепокоєний через це. Володимир Путін вимагає, аби під час візиту до Туреччини його літак супроводжували російські винищувачі. Також він вимагає надати йому урядове житло. Російський диктатор побоюється, що Україна може збити його літак у повітрі. Крім того, оскільки Туреччина є членом НАТО, російські офіційні особи стурбовані можливими замахами на життя самого Путіна, чи його оточення повідомили джерела. Така вимога Москви, а також можлива посадка російських винищувачів на території Туреччини, за даними джерел, є причиною того, що візит Путіна до Анкари постійно відкладається, оскільки системи протиповітряної оборони НАТО в країні можуть сприймати такі літаки як ворожі цілі. Джерело, знайоме з переговорами, зазначило, що Туреччина навряд чи закриє системи НАТО, щоб задовольнити запит Росії. Під час останніх обговорень візиту російські та турецькі офіційні особи обговорювали прибуття Путіна в перший тиждень жовтня. Двоє колишніх турецьких послів, які раніше були тісно залучені до дипломатичного протоколу навколо візитів глав іноземних держав, назвали російський запит дуже незвичайним. Турецький уряд може надіслати винищувачі для супроводу глав іноземних держав в якості жесту. Проте я не можу пригадати жодного візиту, де глави іноземних держав хотіли б взяти з собою винищувачі своєї країни, сказав один із колишніх послів. Однак російські вимоги не обмежуються лише винищувачами. Російські чиновники також скаржаться, що три найбільші готельні заклади в Анкарі належать США. Москва, йдеться у статті, вважає американські готельні мережі небезпечними для глави російської держави. Також російський диктатор хоче, аби Анкара надала для нього урядовий гостьовий будинок, що є дуже незвичайним і безпрецедентним. До слова, востаннє Путін відвідав Анкару у 2014 році. Нагадаємо, турецькі банки почали активно виявляти компанії, які займаються постачанням товарів до Росії, та закривати їм рахунки. Про це із посиланням на слова посла Росії у Туреччині Олексія Єрхова пишуть «РосЗМІ». Як відомо ж, Туреччина офіційно подала заявку на вступ до групи країн БРІКС, що об'єднує ринки, що розвиваються. Країна прагне посилити свій глобальний вплив та налагодити нові зв'язки за межами своїх традиційних західних союзів. Тим часом Зеленський прокоментував відмову Монголії арештувати Путіна. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що відмова Монголії як підписанта Римського статуту Міжнародного кримінального суду заарештувати Володимира Путіна – відповідальність усього світу. Деградацію системи права необхідно зупинити. Пряма мова. Має працювати Римський статут, але нещодавно знайшовся виняток у Монголії для Путіна. І це відповідальність не просто чиясь конкретна, це відповідальність усього світу. Зупинити деградацію системи права, не допустити руйнування тих норм, які ще досі залишаються. На переконання Зеленського, система права має працювати так, щоб Римський статут на ордери МКС забезпечували ізоляцію підозрюваного у воєнних злочинах. Говорячи про те, як необхідно реагувати світовій спільноті, президент зазначив тиснути на нього, тобто Путіна, ізолювати, примушувати його закінчувати війну і шукати мир. На цьому поки що все. За всіма новинами ми слідкуватимемо разом з вами. Нагадую про підписку на Ньюзрум у Ютубі, Телеграмі та Тіктоці. Лайк, коментар цьому відео задля просування контенту. І за бажанням можете підтримати нас гривнею. Слава Збройним Силам і слава Україні!